Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кубулей. Низька наша творча група знаходиться в Закарпатському обласному музеї народної архітектури і побуту. Тут, яке розгорнула свою експозицію, виставка, яка називається «Барви чотирьох». Нам інтересно узнати, що можемо ми увидіти. Багата наша земля талантами, і тко би не прийшов на неї жити, заражається хотінням щось створити. Усьому яся убідила, коли пообзирала виставку «Барви чотирьох», котра об'єднала творчество талантливих майстринь закарпатських Наталку Стигуру і Марію Купар та оригінальних і інтересних творців народного іскусства із Галичини Ганну Когутку, Людмилу Губаль, котрі много років живуть на нашій сріберній землі. Всі файні жіночки днями святкували кожний свій маленький ювілей, і як підведення ітогів вони представили на суд позирачів своє іскусство. Ушитки майстрині входять до Закарпатського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Кить пообзирати на їх роботу, то видиш, що кожна із них – це то кераміка Наталки Стигури, це вишивка Ганни Когутки, а вадьбабовки і вишивка Людмили Губаль, це ветенанки і бісероплетіння Марії Купар так тя заворожать, що не можешся одних удорвати. Та то й не дивина, що роботи їх знають і цінять по вшиткому світові. Вони учасники многих виставок як вдома, так і за гатарами. Анна Когутка, найстарша майстриня, представила на суд позирачів свої рушники, пюлки, заголовки. Вона несе у світ ті ноти, котрі їй відкрили її мамка, бабка і перша вчителька. Про неї кажуть, що її вишивки – співанки. Вона земну красу майстерно переносить на полотна. А ще приказують, що не одна пара, котра брала рушник на свадьбу у майстрині, не розійшлася. Пані Ганно, кажуть також, ко купував у вас ручник свадьбовий, та ще не єнася пара не розійшла. В чому секрет? Тому що я всі рушники вишиваю, по-перше, що я свяченою водою їх покроплюю і помолюся. І вишиваю я їх іменно з любов'ю. Я всі вишивки вишиваю тільки з любов'ю. Та ви знаєте, я так чесно вам скажу, що я приїхала в 67-му році, ніколи не думала, що я остануся на Закарпаттю. Тому що, знаєте, своє то своєє. І я дуже хотіла до Львова. Якщо не до Львова, то хоча б іменно там, де я із Стрия, село Добрівляне, рядом, там 3 кілометри. І я дуже там хотіла бути, і думаю, та відроблю тих 3 роки і поїду додому. А попало так, що я залишилася на Закарпаттю, і чоловік закарпатський, і вже на другий рік, ще через рік. То тепер було 48 років, а буде 50 років. Так ви знаєте, що таке кизлик рисельований? То картопля натерта, то кремзлики. А я розумію. І передачі дивлюся, русинські новини і все, але розмовляти мені не приходиться. Але в декотрі слова знаєте по-русинськи, дашто спомните? Фінчатко то є фільжанка по-нашому. Видите, знаєте. То чоловік вас привчив, так? Та я з людьми спілкуюся, я така взагалі, що я до людей так трохи прислухаюся, придивляюся. І як готувати їсти і все. Так що я знаю. Любить вам вся закарпатська кухня? Дуже. Я приїжджаю до Львова, брат мені каже, поливку варила Аня. Її роботи є в приватних колекціях як в Україні, так і за гатарами в Сполучених Штатах Америки, Канаді, Великобританії і навіть в Аргентині. Пані Ганно, знав, що ваші роботи по многих странах світу говорять? Дуже багато, навіть і в Австралії. Дуже багато священників мене побрали. І я і священникам вишивала. В церкві дуже багато, навіть в Мінаї є то сестри моєї дочка приходить і каже, тьотю, я любуюся вашими вишивками. А скажіть, звідки ви берете такі мінти красні? Ви знаєте, я просто відроджую те, що я запам'ятала в дитинстві дуже багато.
бо моя мама була в церкві сестричкою. Раніше нічого не було таких других прикрас, крім вишивки. А вишивали дуже трудно було вишивати, тому що ниток не було. Тепер все є, і така канва, і така, і нитки, які треба, такі є. А тоді не було так. Це вже пройшли такі роки, що я мушу відроджувати тепер ті орнаменти, що вже прийшли яка старість. Чи інтересується молодіж вашими орнаментами? Любиться їм? Що вони кажуть? Я вам скажу, що мене запросили були в 15-ту школу. І там дівчата дуже, їм це сподобало було. І я там робила вишивку, і так дуже дівчата інтересувалися. Майстриня вишиває і гладдю, і низиною, або найбільше любить вишивку хрестиком. У неї кожний хрестик лягає у один бік, а з вивороту не увидиш ані одного узлика. У вас різні жанри, і подушки, І сорочка в мене є вишита. Бо вишивка удалася, яким треба мати настрій, що треба робити? Ви знаєте, як є настрій, є хороша обстановка, є середовище хороше. Мене дуже багато підтримує чоловік. Він дуже мені допомагає. Я лише так фактично сиджу і вишиваю. Він мені не дає таке нічого робити, тому що він каже, що щоб руки не були заусницями. І він мені дуже допомагає. І тому в мене і роботи є, і я на заказ, мене просять і на заказ, і все. В основному хочуть тепер вже, знаєте, старші люди, вони привикли до домотканого полотна. І, наприклад, з хуста мене попросили, чи я маю рушник на домотканому полотні. Венгри були в мене, мали заказ, то я їм вишивала спеціальний рушник, червоним, зеленим, і білий, це їхній прапор. Це костюми Марії Василівни Копар. Це її робота. Хочеться всім вам побажати міцного здоров'я, натхнення, хай завжди все у вас виходить і Боже вам всім благодать. Тече річка невеличка, понад річкою став. Тече річка невеличка, понад річкою став. То я річенькою плив, та й до берега доплив. А хто не знає уфейтовані писанки з пацюрьок, фантастично красні прикраси, інтересні костюми Марії Купар, котра родилася в селі Барвінок, Підгорб на Ужгородщині. Дітство вона проводила у своїй бабки в селі Водиця, що на Рахівщині. Може, іменно тоді вона сформувалася як художниця, бо жадобно вслухалася в гуцульські переказки, казки, співанки. У мене коріння з Гуцульщини, батько з Гуцульщини. Дитячі споминки на Рахівщині, гори, полонини, красота, чисте повітря. Чічки? Квіти. Кажеться, що гори, що ти пливеш, як в океані гір. Коли ти робиш, та це слухаєш тут музику? Буває слухаю, буває люблю в тишині, зовсім в тишині робити, лише своїми думками в голові, прокручую свої. Аби удосконалити своє іскусство, вона вирішила поступити в Ужгородське училище прикладного мистецтва, котре закінчила з відзнакою у 1978 році. Іскусство пацюрьок дуже інтересне є. Це користується воно популярністю? На даний час так. Трошки притихло, але любителі, які люблять народне мистецтво, люблять одяг, люблять носити пацюрки. Це в душі у кожного у нас, хто любить це. Воно гарне і не йдуть як оберіг. Вироби, які виготовлені вручну, руками, вони завжди гріють душу і оберігають людей.
У 1980-84 роки робила художником-реставратором у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї. Душа наповнюється, напевно, таким відчуттям свята, Великодня, що наступає свято. І тоді я починаю розмальовувати там писанки, бісером декорувати. Кажуть, що твої роботи мають якусь особливу енергетику. Інтересно, яку? Я не знаю, напевно, я стараюся від душі все робити. Якщо подарунки люблю, і всі, кому я не подарувала, кажуть, приносять щастя, приносять радість, задоволення. І, напевно, тому що я вкладаю в це в свою душу. І мені хочеться, щоб людина, свою душу, любов, мені хочеться, щоб людина це задоволенням носила, щоб не закинула десь у шухляду і забула за цю річ. З великою дякою вспоминать Марія Купер, Закарпатський виробничий комбінат музичного товариства УРСР, бо тут вона робила художником-модельєром і з радістю розробляла ескізи концертних костюмів не лише професійних та аматорських колективів, а й для окремішних виконавців. У кожного навіть орнаменту на цих виробах є своя символіка, лінія життя, є оране поле, так само, як у вишивках. Орнаменти, музику, люлечки різні, це є безкінечність. Це є тут як типу серце, нагадує одні орнаменти. Можна собі уявити птаха вільного, можна ангела. Це стилізований. Дуже важним листком своєї біографії Марія Купер вважає педагогічну діяльність в авторському навчально-виховному комплексі Ужгородської ЗОШ номер 2 перших-третіх ступенів. У своїх бесідах з учениками намагалася, аби вони природньо узнавали народні традиції, звичаї в ізобразительному іскусству Закарпаття. Бо вони формують такі високі моральні якості, як доброту, чувство любви до істинно народного. Знав, що ти не шкодуєш свій час і безкоштовно проводиш майстер-класи для діточок. Вони се інтересують? Цікавляться. Майстер-класи, основні майстер-класи по писанкарству, по ляльки-мотанки. А так як вишивки, колись вишивкою займалася з діточками багато. Взагалі-то дотепер благодарні мені і батьки, і самі діти вже батьками стали, що я вклала в них любов до вишивки, взагалі до декоративно-прикладного, до народного мистецтва. Наталія Стовгура, заслужений майстер народної творчості України, родилася в селі Раково Перечинського району Закарпатської області. У 1978 році закінчила Ужгородське училище прикладного іскусства. Робила художницю на Берегівському керамічному заводі. У 1979-2006 роках робить в Закарпатському художньо-виробничому комбінаті художником-керамістом. Член Національної спілки майстрів народного іскусства України з 2001 року, де стала звання заслужений майстер народної творчості у 2009-му. Один мій земляк, знаменитий, повів мені, що мої роботи – то є випалена пісня у випаленій глині. Що можу казати? Народилася в дуже мальовничому, дуже прекрасному селі Раково, що на Перечинщині. З малком слухала дідові казки, слухала співанки, бо все се співало на любі свята, на гостини, на свадьби, все ми ходили, співали, ми дітьми се тут позирали, як ото дійство проходило. Вже майже з того часу заклалося в мені ото невмируще, що живе у нас, як кажуть, завжди, бо наше коріння не може знищити. Чим вище дерево, тим глибше коріння. І коли я себе пам'ятаю, все малювала, ліпила з глини, і так і сталося і по життю.
Робота мене, моя кераміка, моя творчість мене догнала, можна казати і так, з малку і до цього часу. Цілий час я в глині, в роботі, в творчості, у пошуках. І видите, що вижу навколо себе, що вижу, які дійства. В своєму селі часто бувало. Вижу своїх людей. Та тут, слухайте, образи, що вижу, які і фатюви файні, і дідики, і дівки. Та тут, слухай, свого села. То всі мої образи, можу казати, з дитинства, по всім родом з дитинства. Що в нас там закладено, то воно завжди десь колись воно у щось виллє. Хочеться то показати, бо воно живе в нас. Це саме щаслива пора мого життя, можна казати. І так воно мені лишилося, і так я його хочу робити, відтворювати у всьому, що можу. А можу в чому? В глині, в своїх роботах. З 1979 року бере активну участь у обласних та всеукраїнських виставках, а з 1980-му у міжнародних виставках у Чехії, Австрії, Німеччині і других странах. Глина – то дуже тяжкий матеріал, та й Глина – то дуже тяжкий. Глина – то тяжкий матеріал, не знаю, як це так вдає, але я, може, десь людина мало консервативна, як я почала в тій глині, не міняю. Хтось шукає себе у різних напрямках, у різних видах мистецтва. Я усе рахую, що ліпше робити в одному, я розумію, треба щось, я пробую інше, але основний мій напрямок – це кераміка, лише кераміка. І я вважаю, чим більше робиш в одному, тим більше досягаєш успіхів. Жінка то завжди, кажуть, і квітка, і жінка асоціюються, це одне з другим нерозривно. Квіт я страшенно люблю. Зараз маю можливість вирощувати, займаюся вдома, в себе, займаюся по можливості, який час, займаюся квітами, завжди вони мене оточують. Я їх страшенно, неймовірно люблю. І попробувала один раз. Це таке ніжне, розумієте, таке тонке, що у глині його може і не можна відтворити. Але я думаю, що мені все вдає, бо людям все подобає, людям все любить, милуються. І так і ці квіти, той з маминого саду, з бабкиного саду, бо всі ми завжди займалися ці чорнобривцями. Бабка садила все казала радіолуси, то їй були гладіолуси любимі. Гіргіни наші любимі, слізькі. І я їх стараюся відтворити, щоб все ті спогади дитинства йшли разом зі мною. Наталія Стогура – талантлива мисткиня, котра вже більше 30 років плідно робить у галузі декоративно-прикладного іскусства. Її творчество тісно пов'язане з фольклором Карпат, казками, співанками, звичаями, що побутують в краї. Вона активно популяризує народне іскусство. Її твори теплі, позитивні, створюють файний настрій. Хотіла б знати, що треба про те, аби народне іскусство жило. Ми, може, десь навіть, можна казати, таке слово не модні. Всі десь кудись женуть за чимось новітнім, за абстрактним, все кругом засилля. Я не хочу нікого обіжати. Хай кожен собі шукає своє, комусь близьке, рідне. Да, треба йти много з часом, я розумію. Але наше рідне, наше коріння, це все автентичне, воно кращого просто нема. Люди того не розуміють, що ми з часом до того вертаємося по-любому. Я розумію, строїться, будуються нові красиві будинки, нові квартири, десь оце може туди, і навіть може десь і не вписується. Але я вважаю, що разом із новітнім, сучасним елементи народного завжди мають бути присутні в кожній оселі, від самого народження дитини до тої колисочки. Так що не треба ганятися далеко, не треба нікуди ходити, треба собі дивити під ноги, треба дивитися глина кругом. У нас у Закарпатті просто неймовірні поклади нашої цієї каолінової глини. Треба взяти і попробувати, діточкам навчити. Не треба зараз різні матеріали сучасні, всі женуться за якимись бархатними, сучасними, якимись оксамитовими пластилінами. Та візьміть цей кусочок глини і той дитинці в руки. Це настільки, це навіть корисно, розумієте. Вони все казали, та ти робиш з болотом, та як ото в тебе руки, та то... Кажу, я не знаю, хай руки в мене потріскані, чи десь ще. Я як полізу, як візьму глину, вони в мене заживають, рани навіть. І це зараз вже доказано, що біла глина навіть в косметиці для нас жінок дуже добре. Я знаю, що ти проводиш майстер-класи для дітей. Проводимо майстер-класи, тому що наш організаційно-методичний центр культури займається різними напрямками творчості, в мистецтві, фестивалі, різні концерти, все і виставки. Ми дуже багато робимо виставок, залучаємо незнайомих людей. На основі нашого центру ми запрошуємо невеличкі групи дітей, коли мають час, просимо навіть вчителів, щоб вони до нас приходили. Приходять до нас, роблять, ліплять. Я навіть для своїх колег
започаткувала теж, ми робимо біжутерію, бо я деколи балуюся і біжутерією, багато робіт. Та хотілося щось, думаю, чого ні? Чого для жінок не зробити щось, хай на китайській не носять оті якісь побрякушки. Зробити, попробувати з глини. Глина має енергетику. З глини. І я, розумієте, дійсно, і мені многі в Києві дуже багато робили. Мене їх, як я відправила туди, в галерею, я не мала відбою від цього. Кажуть, навіть київлянки, панянки це дуже цінять. І не лише вони взагалі за кордоном. Сказали, це є, воно настільки гріє, воно близьке, від нього немає ніяких побічних, кажуть, проявів. І дійсно воно гріє. Так. Я коли роблю, я поранаю, просто я сама з собою. Я ніколи не хочу, щоб мені хтось мішав, щоб мені хтось... Ну, рідко буває такий стан, щоб повністю себе віддати роботі. Музика ти допомагає? Музика мені допомагає. Я завжди включаю собі потихесенько радіо, десь трошечки. Я собі тихенько роблю, але заглиблююся, що вже той ніч не чую. А чую лише себе, свої спогади, бо є що згадати. На жаль, життя прожити немале, але я рада. Я не хотіла, всі кажуть, треба вернутися чи хотіла. Я б не хотіла. Мені добре так, як і зараз. Позираючи на роботи Наталії Стогури, поражаєшся уткіть у майстрині тільки фантазії, уміння, терпіння, аби уцифрувати ноти на кожному катранчикові, на ушитій в сорочці. Її образи – це фантастичний світ, котрий зотканий із любові і великого труда. У неї бабовка, як і жона, має свій норов і удачу. Так кажуть про іскусство Людмили Губаль, майстриню, знану, інтересну. Своє образовання надістала в Ужгородському училищі прикладного іскусства. У шитки знають її бабовки розшиті в національні ноути, у фейтовані рушники, без них не обходиться не один етнографічний фестиваль, це виставка. Ви знаєте, я найбільше вже на Закарпатті, ніж вдома. Бо я у 15 років пішла із дому. Так то і моя сім'я, чоловік, діти. Так що ми всі, як кажуть, у рукаші уєдно. Йой, вже стися навчили говорити по-русинськи. Я по-всякому знаю. І так, бо чим більше знаєш, тим більше цікавіше і культура різна. Інтересним є й народний одяг сусідних областей, каже Людмила Губаль, Львівської, Івано-Франківської, а також Центральної України. А й закарпатський костюм заворожує тим, що обрав у себе народний костюм різних національностей. У Закарпаттю ми більше 100 національностей, то і хочеш не хочеш, все одно так буде. Бо кожне село має другий свій стрій, другий свій костюм. Що воно мусить подивитися. Ще й, знаєте, є таке, що се сорівнують між собою, котра дівка майфайна, то не мусили, сиділи вечорами, вишивали, старалися, аби приданою було майфайною, бо бідних дівок ніхто не хотів замуж брати. Треба було, щоб була багата, котра май багата, то та була майкрасна. Людмилу Губаль за її активний вклад у розвой народного іскусства почастували, і вона достала відзнаку Міністерства культури за збереження народних традицій. Ваші бабовки по всьому світу розійшлися. У яких странах вони є? Були в мене замовлення і у Канаду, і в Америку брали, і в Ізраїлі є теж, на подарунки беруть. Персональні виставки майстрині проводилися не лише в Ужгороді і Києві, а й у Варшаві, Романі, Здруї, що в Польщі, на міжнародних фестивалях у Румунському Баямари, Ярославі, Польща, містах Дебрецен та Егер у Мадярщині. Якраз у узорі, у орнаменті, там збережена символіка. Людський мозок, він живе символами, не словами. Словами деколи і жаліємося, що скажуть, а ми пропускаємо поза вуха. А символ набагато містить більше інформації, в нього можна вмістити цілу сторінку, а, скажімо, з реченнями, ти опишеш і воно зразу звужує. Тому символіка, вона є багатою, але її треба вивчати і розуміти. Низька Людмила Губаль – заслужений майстер народної творчості України, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, голова Закарпатського обласного осередку, котрий вболіває за народне іскусство Закарпаття. Любов, як промінь до правди,
За що любиш Закарпаття? Закарпаття. За це, що, по-перше, це мій рідний край, воно квітуче, гарне. Скільки я, як і за кордоном побувала, я казала, я ніде не живу, тільки в Закарпатті, тільки в своєму рідному Ужгороді. Я приїжджаю сюди, якось внутрі на душі стає легко, стає, от я вдома. І от як не любити тут Закарпаття? Де я не була, в яких я краях не була, в заграницях, десь далеких. Колись перший раз ми вирушили на море. Кажуть, а ви із Закарпаття та їдете в пустиню. З такого краю. І дійсно, лише коли порівнюєш, коли ти десь побуваєш. І де би мені не казали жити чи не жити, я іншого краю просто не можу виявити. По-перше, найперше бажаю Україні і нам всім миру, щоб ми були здорові, друге, бо як є здоров'я, то є все миле. Хто відвідає виставку, дістане море задоволення. Проміння